Питання в тому, що так неможливо так довго тримати низькими тарифи, якщо газ дорогий. Тобто, треба піднімати, але треба поступово і дійсно допомагати тим верствам населення, які не можуть і зараз платити. А на вашу думку, наскільки треба підняти? Для населення це таке важке запитання. От вони хочуть знати, наскільки відсотків воно буде більше. Очевидно, що воно буде збільшуватись, просто ніхто не хоче на себе взяти на це відповідальність сьогодні. Можна звернути до Міжнародного валютного фонду. Він казав про десь 30%. Однак це не одномоментно, а в кілька заходів, скажімо так. Отже, це все ж таки буде. Я нагадаю, що кожен місяць НАК «Нафтогаз» платить за спожитий російський газ. В нього бракує коштів.